Ми знаходимося у Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці. 15-та година. У ці хвилини розпочинається репрезентація історичного роману «Хроніки Пальпація». Це є частина трилогії «Вирівнювання збруча» Олега Клименка. У цій книзі розповідається про протистояння польської та радянської розвиток напередодні та на початку Другої світової війни. На обкладинці книжки зображені постаті, про які йдеться у виданні, каже Олег Клименко. Це голова НКВС Лаврентій Берія та керівник другого відділу Генерального штабу Юзеф Смолинський. Зворотня сторона показує, оцей польський банк, і тут золотовалютні резерви в його сховищі. Тобто події в цій книзі будуть зв'язані в основному з періодом Другої світової війни, а саме евакуацією польського банку на територію Румунії. Якраз ця евакуація проходила і по нашій території. І як в процесі цієї евакуації відбувалося те протиборство на конкретних історичних фактах. Олег Клименко розповів, чому трилогія називається «Вирівнювання збруча». Саме термін вирівнювання, це називається, іншими словами, комунізація Західної України. Вирівнювання стандартів життя політичного, економічного Західної України з східними співвітчизниками. А іншими словами, це комунізація. Це тернополянка Ірина Тройчак. Каже, цікавиться історією України, тому прийшла на презентацію книжки, щоб більше дізнатися про події Другої світової війни. Це актуально в наш час знати історію нашу. Без історії нема майбутнього. Мусимо знати. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.